6 січня усі віряни східного обряду відзначають Святвечір. Це останній і найсуворіший день посту. Саме після нього святкуємо одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Останній тиждень підготовки до Христового Різдва, він так само є, перебуває в пості Пилипівка. І найстрогішнім днем посту є саме Святвечір, що ми збираємося вже лише на святу вечерю і протягом цілого дня нічого не їмо. Не вживаємо ні молочної, ні м'ясної страви, а вже сама вечеря, вона є пісною вечерею. А вже наступного дня, вже на Різдво Господа нашого Ісуса Христа, то вже це є свято, і ми вже вживаємо всяку їжу до нашого вжитку, до святкового столу. Готуючись до його відзначення, варто дотримуватись кількох правил. Перш за все, варто пам'ятати, що святковий стіл має бути виключно з пісних страв. А також прийом їжі у цей день заборонений до приходу першої зірки. Виключення є для дітей до 14 років, вагітним та годуючим жінкам, особам з хронічними захворюваннями та старші 60 років, адже їжа для них є ліками. Піст нас підготовлює саме духовно, щоб ми переживаємо певні обмеження, щоби вповні радіти тому святу, яке наступає. Сідати за стіл можна з приходом вечірньої зірки, починаючи з молитви. Важливо, щоб за столом була вся родина. Також, щоб вшанувати пам'ять померлих, на столі залишали одну зайву тарілку. Так сталося, що в традиції нашого народу, що не сідали до столу, аж поки не зійде перша зірка, що ця зірка символізувала ту зірку, яка засвітила над малим дитятком Ісусом, коли він народився у Віфлеємі. Значущо в день багатої куті не займатися важкою працею та уникати сварок. Слід у домі поставити дідух – житній, пшеничний або вівсяний сніп, що символізує урожай, добробут і є оберегом дому. Головною частиною багатого вечора є прославлення Христа в колядках, що продовжується ще і у Різдво. Пилипівський піст не дарма триває 40 днів, а він пронизує крізь себе низку символів. Ну, в християнстві ми маємо певну символіку 40 днів. Це є 40 днів, коли Ісус Христос постив у пустелі, але 40 днів – це є так само символ тих 40 років, коли ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі, і вони 40 років блукали по пустелі, аж поки прийшли до землі обітованої. І для нас це є так само такий символ. Бажаємо смачної куті та безпечних свят, рясно колядників та щасливого Різдва. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щепетати, господаря викликати.